Львів став одним із перших міст, на вулицях якого дає замінила нова патрульна поліція. Нині триває реформування і міліції. Аби дізнатися, чи впливають зміни у правоохоронних органах на життя Львова вже сьогодні, ми попросили порівняти статистику крадіжок та хуліганств за 5 місяців минулого та 5 місяців цього року. Краса стало трошки більше. Ми спостерігаємо ріст крадіжок десь на 20% в місті Львові. Це в першу чергу викликано економічною ситуацією в країні. Що стосується хуліганств, то тут є позитивна динаміка, їх кількість зменшилася досить відчутно. Десь було 84 минулого року, і зараз десь 36. Хоча і надалі усі виклики, що надходять на оперативний номер 102, спершу опрацьовує Нацполіція, в управлінні кажуть, що із появою патрулів робота структуризувалася. Працювати стало краще. По-перше, працівників поліції на вулиці стало більше, і можливість швидше приїхати до громадян – це вже реальний факт. Крім того, впровадження електронних засобів, передачі інформації, так як є планшети, то інформація швидше передається і якісніше до самих працівників поліції. Відомо, де вони знаходяться з GPS-навігацією, і тому посилається найближчий патруль, який є до місця події. Лише від початку року патрульна поліція здійснила 160 тисяч виїздів на оперативні виклики. Найчастіше приходилося з'ясовувати обставини сімейних сварок. Проте не бракує у Львові і подій, які одразу вимагають співпраці і патрульної, і національної поліції. Спільні проекти – це є охорона масових заходів, забезпечення правопорядку якраз при забезпеченні масових заходів, відпрацювання різного роду, наприклад, при охороні концертів, футбольного матчу, при забезпеченні велопроїздів різного роду. Співпраця здійснюється якраз цим чином. Ми здійснюємо чи супровід, чи забезпечуємо охорону дорожнього руху, а вони саме займаються охороною громадського порядку. Голова виконкому громадської організації «Варта-1» каже, що вони не стали менш активно працювати від початку реформування правоохоронних органів. Проте дещо все ж змінили стратегію. Зараз йде таке більш напрацювання адміністрації «Варта-1», як інформування, що потрібно зробити, куди треба звернутися, які дії чіткі треба зробити. На «Варту» вже лягло ще одна така послуга комунальної служби. Там провалився люк, там зламалось дерево. Ми беремо на свій контроль. На гарячу лінію маємо можливість сповіщати, але ми й трактуємо, сповістили на гарячу лінію. Хто сповіщає про злочин? Людина. І чим більше людей активні і не будуть проходити мимо, тим краще суспільство буде, в тому числі і поліції, і слідчі оперативні, і судочинство, і прокуратура. Все легає на небайдужість.